Українські оператори FPV і дронів камікадзе уразили два російських наземних безпілотники на Донеччині. Кадри бойової роботи дронів показали у мережі. Так, у суботу, 16 березня, волонтер та блогер Сергій Стерненко опублікував відео, на якому зафіксовано удар українського дрона по російському наземному безпілотнику неподалік Авдіївки. Ураження роботизованої платформи окупантів здійснили воїни 53-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Окупанти використовували цей наземний безпілотник для перевезення вантажів. Вірогідно, ворожий гусеничний дрон перевозив ящики з патронами до стрілецької зброї або інше піхотне озброєння, гранати, тощо. Подібна російська безпілотна наземна евакуаційно-логістична платформа раніше вже була помічена в районі Авдіївки. Окупанти її використовують для підвозу припасів та евакуації поранених. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.